Давайте скажемо слава Богу. Коли було звичайне життя, дуже часто люди говорили, що не вистачає часу. Не вистачає часу поїхати до мами, не вистачає часу подзвонити там татові, а своїх друзів-старих немає часу відвідати чи подзвонити. Хочу задати питання, чи зараз у нас вже вистачає часу. Чи висели часу переробити всі домашні справи, чи я знайшов час зараз подзвонити? Мамі, своїм друзям, можливо, однокласникам чи є той час. І один мені друг каже, що ніби і роботи менше, і вдома вже працюю, і зменшилася ця сута, цей біг. Потрібно менше пересуватися, а часу немає. І я собі так подумав: напевно, все залежить від того, як я себе налаштовую. Зовнішнє, буває, міняється, змінюється час, змінюються умови. А як налаштоване моє серце, мій розум, так і є. Я бажаю, щоб час, який є, нам дарує Бог, ми використовували максимально, щоб він використовувався раціонально, розумно. І чи ми рухаємося, чи ми вдома, щоб ми знаходили час для важливих речей? Це подзвонити до близьких, це читати Біблію, молитися, мати єднання з Богом. Адже можуть. Все може змінитися, все може перейти, а головне, щоб ми не, не забули, що ми маємо робити, щоб ми не забули за спілкування з Богом. Хотів би так запитати ще вас, коли легше славити Бога, коли мирно, спокійно, коли я бігаю, ворушуся, коли немає часу навіть виспатись, чи тоді, коли такі тривожні думки, тривожні слухи, коли. Всі закриваються. І в мене така відповідь є, що Бога славити, тоді добре, коли в мене вдячне серце, коли ви маєте вдячне серце. Бога тоді добре хвалити, коли серце наповнене хвалою до Бога для Бога. Коли тоді добре славити Бога, коли надія моя, це Ісус Христос, тоді добре славити Бога, коли мій зір направлений на Бога, коли мій зір направлений на Небо. Тоді добре славити Бога, коли я допомагаю іншим своїм братам та сестрам, просто людям, коли моя лодоня, моя рука відкрита для, до допомоги, тоді серце дякує для Бога. Тоді легко славити Бога, коли мій дух не є унилий, коли я не нию, не робщу, тоді дійсно легше славити. Легше славити тоді, коли я задоволений те, що рука моя, мого Бога мені посилає. Тоді я дякую Богу. Легко славити тоді, коли мої очі відкриті. Коли я дивлюся вліво чи праворуч, і я бачу ті великі діла, які Бог чинить в моєму житті. Я дивлюся праворуч і бачу, що Він посилає їжу, одяг, воду, Він посилає інші в моє життя. І тоді моє серце вдячне. Тоді я дякую. Тому я закликаю всіх, щоб не ставалося в нашому житті. Ми повинні дякувати Бога. Повинні наше серце повинно бути відкрите до нього. Знаєте, я хочу поговорити з вами про одного пророка, який мені дуже подобається. Це був один з великих пророків в стародавньому Ізраїлі. Це був пророк з великими амбіціями. Ми інколи на людей, які мають великі амбіції, дивимося так, трошки можливо, не, не дуже приязно. Але цей пророк мав великі амбіції, він мені подобається. Коли його спитав його наставник, що ти хочеш, він каже: Я хочу, щоб дух, який на тобі, був мені вдвічі. Уявляєте, такі амбіції цього пророка. Він не просить, щоб е, ледь дійти до неба, щоб аби спастися. Він каже, ні, я хочу мати помазання, таке, як на тобі, я, тільки вдвічі більше, мені подобається такий пророк. Це Гарний приклад для того, щоб на нього дивитися і так само сказати: Господи, я хочу, щоб ти мене використовував і подвійно використовував. Я хочу, щоб ти через мене працював і не просто, а подвійно, сильно. І зараз ми зачитаємо з друга книги царів. Це буде шостий розділ, з восьмого вірша і нижче. Відкриваємо другу книгу царів, шостий розділ, восьмий вірш. І нижче сирійський цар, оповідається історія, коли ізраїльське, ізраїльське царство мало неспокій, мало війну з сирійським царем, і сирійський цар проводив постійну експансію, постійно нападав, задавав клопоту, задавав біди, горя, простим людям. Отож, читаємо з восьмого вірша: сирійський цар воював з Ізраїлем, і радився він слугами своїми, говорячи. На такому-то такому місці буде моє таборування. А Божий чоловік, це Єлисей, послав до Ізраїлова царя, говорячи: стережися, переходити оце місце, бо там сходяться сиріяни. І послав Ізраїлів цар до того місця, про яке говорив йому Божий чоловік, та остерігав його, і він старігся там не раз і не два. І сильно занепокоїлося серце сирійського царя про ту річ, і він покликав своїх слуг та й сказав до них: Чи не розповідайте мені, хто з наших зраджує перед Ізраїловим царем? І сказав один з його слуг: Ні, пане царю, це не наш, а це Єлисей, той пророк, що в Ізраїлі, доносить Ізраїлому цареві ті слова, що ти говориш у спальні своїй. І він відказав: Ідіть. І подивіться, де він, І я пошлю та й візьму його. І донесено йому, кажучи, ось він у дотані. Далі ми будемо читати, але я хочу трошки про, про, ці, про це місце пороздумувати. Виявляєте, яка служба розвідки була у Ізраїльського царя? Ворог там щось замишляє, а пророк Божий йому доносить. Не йди тодою, те не роби, бо там на тебе чигає цей ворог. Чигає ця небезпека. І не один раз ізраїльського царя Бог беріг через Єрилсея. через того, як його були хороші амбіції, хороші амбіції для служіння. І він оберігав. І навіть вже сирійський цар почав непокоїтися, що, напевно, зрадник у його штабі, зрадник у його війську, ті, хто йому щось радять, вони почали його зраджувати. І він. Знав, що саме через Єлисея, через пророка, цар Ізраїльський знає про плани Сиріян. І читаємо далі 14 вірш і нижче. І послав він туди коні, це цар сирійський, і колесниці та військо, і прийшли вони вночі й оточили те місто, а слуга Божого чоловіка встав рано й вийшов, та аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці, і сказав його слуга до нього: Ох, пане мій, що будемо? Робити, а той відказав, не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Єсей, говорячи, Господи, розкрив йому очі, і нехай він побачить, і відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, а ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Розповідається, що слуга Єлисея вийшов і побачив, що все біда. Багато ворогів оточили і прибіг до Єлисея. Я думаю, що люди, які в місті, коли побачили разом із слугою Єлисея, в них закралася велика паніка. Ось так собі люди мирно жили, господарювали і раптом вранці просинаються. Можливо, сторожа, які були на мурі, вони і не спали, побачили, що хтось наближається до міста, закрили ворота, закрили засуви. На воротах і почали бити тривогу, прийшов ворог. Люди собі спокійно жили, нікого не зачіпали, не робили нікому біди, і ось ворог оточив місто. Почалась, напевно, паніка. Всі почали думати, чому так сталося, за що прийшла така небезпека до нас. А де наш цар? Чому він в Самарії? Чому ніхто не приходить допомагати виривати з цієї небезпеки? Ніхто не приходить на допомогу. Можливо, більші скептики почали говорити, пускати паніку, що все, ми пропали, нас розіб'ють, можливо, вб'ють або в полон заберуть. Але один чоловік не панікує. Пророк Божий, який багато часу назад покладав надію на Бога, виявляв такі великі амбіції, бажання велике, він не панікує. І до нього прибігає слуга, каже: пане, все, ми пропали. Що робити? Він каже, не переживай тих, що з нами більше, ніж тих, що з ними. І він молиться, відкриваються очі, і слуга його побачив. І читаємо далі з 18 вірша. І зійшли сирійці до нього, а Єлисей помолився до Господа й сказав: Удар людце сліпотою. І він ударив їх сліпотою за Єлисеєвим словом, і сказав до них Єлисей: Це не та дорога, і не те місто. Ідіть за мною. І я проведу вас до того чоловіка, якого ви шукаєте. І він завів їх у Самарію. І сталося, як прийшли вони до Самарії, то Ілисей сказав: Господи, відкрий оці очі, і нехай вони побачать, і Господь відкрив їхні очі, і вони побачили, аж ось вони середині Самарії. І сказав Ізраїлю цар до Ілисея, коли побачив їх, чи побити, їх, чи побити мій батько. А той відказав: Не вбивай. Чи ти побиваєш тих, кого ти взяв до неволі своїм мечем та своїм списом? Поклади хліб та воду перед ними, і нехай вони їдять та п'ють, і нехай йдуть до свого пана. І справив цар для них велику гостину, і вони їли й пили, і Він відпустив їх. І вони пішли до свого пана, і сирійські орди вже більш не входили до Ізраїлевого краю. Бог перетворив. У цю тісноту, цю небезпеку в гостину. Ви замітили? Що ніби мала бути битва, мало бути зруйнування міста, полон, мало бути нещастя. Люди вже це все передбачували. Вони вже все це, можливо, намалювали в своїй уяві, і вони знали, що в інших містах так було. Приходив сирійський цар, брав облогу, він захоплював місто, чоловіків вбивав, жінок, дітей в неволю вів. Це було, мало бути все. Але там був чоловік Божий, в якого не було паніки, в якого був погляд на Бога, і він бачив, що ті, хто з ними, їх більше, і вони сильніші. І Бог перетворив цю ситуацію з тісноти, з небезпеки в гостину. Той ворог уже в середині Самарії обідає, їсть і йде. Додому. Бог перетворив страх в радість. Бог перетворив постійні війни на біги сиріян на мир. Ми читаємо, що більш ці орди вже не ходили в Ізраїлевий край. Бог здатний любу ситуацію змінити з горя на радість, з небезпеки на мир, з тісноти перетворити на гостину. Потрібно бути таким, як пророк Єлисей. Старатися служити Богу і. Бог тісноти та небезпеки перетворить нам на радість та мир. Ми можемо похоже, ще історії читати в Біблії, їх багато. Коли Йосипа продали в рабство, здавалося, все, це кінець. Коли читаємо цю історію, то Бог зробив що на добро. На для те, що здавалося, люди хотіли причинити зло, навіть знищити Йосипа. Бог перетворив на спасіння всього ізраїльського народу. А Йосипа навіть самого зробив другим по фараону. Зробив для нього добро. Давайте ще відкримо до Тимофія. Перший розділ. Друге послання Апосла до Тимофія, другий розділ з першого, по сьомий, з першого розділу сьомий вірш. Апостол Павло пише: Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, і любові, і здорового розуму. Я хочу, щоб ми. Не велися за тривожними чутками, щоб ми не пускали паніку в свої серця, тому що Бог не дав нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму. І тоді Бог зробить навіть оці небезпеки тісноти перетворить у мир. Коли паніка поселяється в серцях людей, вони часто роблять багато неправильних речей. Панівка негативно впливає на самопочуття, на здоров'я, на тверезий розсудок, на правильність дій та кроків. Паніка відводить наш погляд від неба, від Ісуса Христа, а зациклює її наш погляд на цій проблемі. Хто ж хоче, щоб люди панікували? Перш за все, це ворог душ людських. Він зацікавлений, щоб люди панікували, щоб вони. Не знаходили собі місця, заламували, можливо, руки, Це він в цьому зацікавлений. А Бог сказав, що я тебе не залишу. Ми читаємо про може в вірі, що було, що вони і втрачали своїх дітей або життя їхнє обривалося, але вони мали надію і бачили свою нагороду на небі. Ми, ми знаємо, що все, що відбувається на землі, воно контролюється нашим батьком. Діти Божі, не піддаються паніки, бо все їхнє життя, всі зовнішні обставини вони контролюються Богом і хочу, як висновок, відкрити книгу пророка Ісаїї, 40 розділ. Книга пророка Ісаїї, 40 розділ, 28 по 31 вірш. Пророк пише: І помучаться хлопці, потомляться юнаки. І юнаки спотикнутись, спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Нехай наша надія буде на Бога. І ми не впадемо, не спіткнемося, піднімемо крила і дійдемо до неба. Хай Господь вас всіх благословить. А зараз давайте ми. Помолимось за те, щоб мир та спокій був у наших серцях та серцях наших співвітчизників. Амінь.